Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій Зест. Безсмертний хіт Скрябіна сьогодні отримає на нашій сцені нове дихання. Зустрічайте, перекладачка з англійської мови Катерину Коваленко з Хмельницького. Залишилось останнє місце. Я дуже хотіла і хочу до Святослава Вакарчука. Ви остання учасницю голосу. Насправді, у вас просто дуже гарний, приємний голос, який, я впевнений, може зазвучати по-новому тут на цій сцені. Та викладач музики дітям Павло Тютюнник з Тернополя. Сьогоднішній свій виступ я присвячую своїй бабці і своєму діду, яких, на жаль, через пандемію в цьому році не стало. Воно не віриться просто. Тебе забирають просто двох твоїх найближчих людей, які виховували тебе все життя. Не втрачайте моментів казати, як ви сильно когось любите. Війна змінила нас з Павлом. Перше – це не відкладати нічого на завтра. Тому що ми розуміємо, як і кожен українець, що його може просто не стати. Друга річ – це, мабуть, що відношення до конкуренції. Тому що, як і кожен українець, ми розуміємо, що сила в єдності. Як би складно нам усім зараз не було, наше ставлення до музики не змінилося. Ми співали і продовжуємо співати. Я співала і на вокзалі, коли волонтерила, і під час того, коли лунала повітряна тривога у бомбосховищах. Я бачила, як сильно це потрібно людям. Зараз продовжую виступати на благодійних концертах, і навіть у свій день народження ми влаштували великий сольний концерт моєї авторської музики, де було зібрано кошти для купівлі авто хлопцям на фронт. Коли йде мова про збір коштів для військових, ти готовий співати усюди. На вулиці, в закладах, на концертах. І дуже нереально приємно, коли тобі скидають повідомлення про те, що твої пісні лунають на мітингах в Лондоні та Німеччині. І насправді я щаслива з того, що музика все-таки має місію. І ми можемо робити кожен на своєму місці, кожен на своєму фронті. Сьогодні музика – це наша спільна зброя. І ми впевнені, перемога буде за нами. Обов'язково. Я вам бажаю, щоб ви зараз гарно виступили, розслабтеся, як ви їм казали, співайте для людей і просто робіть музику. Все решта буде добре. Часом буває так, що хочеш почути речі, які ніколи не знати, і тягне за руку тебе в то місце, ти думаєш краще, бо чей не мати. Ти дивишся в кухні на кран і воду, а правда ні звідки не виходить. І дивляться в очі тобі знайомі, їхні очі твоїм говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Катерина Коваленко, Павло Тютюник. Браво, браво. Було ніжно, красиво, так по-справжньому. Чому Павло і Катя разом? Тому що вони дуже музичні. Вони дуже... Мені складно пояснювати людям, коли мене питають, а що ти мав на увазі, а як це музичне? Я не можу вам пояснити. Це от така хімія, яка не пояснюється. Вона або є, або нема. От в них вона є в обох, і за це я дуже-дуже щасливий, що вони стоять зараз на сцені. Дякую вам. Сьогодні по цьому номеру, по цьому виконанню, сильніший був Павло, тому Павло йде далі. Дякую. Павло Тютюник іде далі у наступний етап. Так мені шкода, каже. Але шкода зараз тут на сцені. А взагалі не шкода, бо я чув її пісні. Побачите, ми ще з нею далеко піде. Дякую. Так, Катю можеш вкрасти. Шановні тренери, крадіжка для Каті розпочинається просто зараз. Ні-ні-ні-ні-ні! Ти ж переживай. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Що вони там собі придумали? Вони що там, кого вони там чекають наверху? Цікаво. Треба думати, що робити. В принципі, Катю можна поставити з Мартою, але я, якщо чесно, трошки за Катю переживаю. Ну тоді давай ще почекаємо наступних учасників, тому що якщо ми зараз зразу розуміємо, що Марта сильніша Катерини, то напевно немає змісту тоді зараз робити цей вибір. Час крадіжки вичерпаний. Не украли? Не украли. Катерина, ми тобі дуже вдячні. Дуже вдячні за цей надзвичайно крутий дует. Дякую. Хочу сказати величезно дякую Святославу за те, що до мене повернувся тоді, і взагалі за цей досвід. Я дуже щаслива, що я тут побувала, і ви всі неймовірно круті. І взагалі, ми ще побачимось. Я думаю, я вас запрошую на свій YouTube-канал. Мене звуть Kate Soul, це мій псевдонім, і я пишу свою музику. Послухайте обов'язково, я дуже вам всім раджу. Просто запрошую вас до моєї творчості і приходьте на виступи. Шукаю. Дякую. Клас. Катерина Коваленко, Kate Soul. Запам'ятайте це. Дякуємо, Катю, дякуємо. Дивись «Голос країни» о 21.00 на «Київстар ТБ».